Всім привіт! Я Маша Єфросініна. І поки ви дивитеся це відео, Росія знищує Україну. Терористично, жорстоко, нахабно. Я ось помітила, да, по своєму аккаунту, власне, як і по всіх інших, на кого я підписаний, не підписаний, просто воно мене потрапляє на очі, що якщо порівняти контент і змісти аккаунтів всіх блогерів, мільйонників, в соцмережах України з, наприклад, контентом їх березневим або квітневим, і те, що в нас у всіх в профілях, в мене так само зараз влітку, це зовсім різні картини. Тоді неслося, тоді ми постили весь біль, всю агресію, всі жахи, зараз ми цього не робимо. Якщо відкрити наші директи, там багато дуже сильно обурень підписників, чому ви мовчите про це, і про це, і про це. І я вам хочу трохи пояснити, чому. Думаю, що квітня місяця це було особливо гостро. Майже в кожного блогера, майже в кожної людини, в якої велика кількість підписників, прийшла або прийшло попередження про те, що її аккаунт заблокують, або його, або блокування аккаунтів відбувалося і навіть неодноразово у багатьох. Ви всі ці імена знаєте, всі мають вже якісь другі аккаунти, про всяк випадок, всі пишуть в своїх телеграм-каналах, що їх блоканули. Ну це просто стало тепер нормою того, що людина, яка працювала над своїм аккаунтом багато років, і це вже менше з тим, людина, яка має на сьогоднішній день свою зброю, єдиний портал, через який вона вам доносить всю правдиву інформацію про те, що відбувається в Україні, і не лише вам. А це, до речі, дуже цікаво, тому що ви і так можете подивитися в українських новинах. Наші канали – це більше робота з іноземною аудиторією, аудиторією Європи, аудиторією, яка переселилася, аудиторією, яка дуже близько до нас, але має теж свої новини і теж російську пропаганду в своєму телебаченні. Це величезна інформаційна робота, яку нам, власне, каструють. Ну, в мене немає другого слова, просто її каструють, тому що сьогодні ми не можемо майже нічого. Тобто, ми не можемо використовувати ніяких закликів, не виплескувати свою агресію, ми не можемо вживати ніяких слів. Тебе можуть забанити лише за картинку, якщо там процитовані навіть вірші Шевченка. Можуть забанити за все і Інстаграм, Твіттер, Фейсбук і навіть Ютуб того не пояснює. Як показує моє дослідження і мої джерела, з якими я спілкуюся на цю тему, це нова абсолютно історія, це нове явище для соцмереж. Не будемо тут всіх зараз робити винуватими в тому, який Цукерберг подонок, а в тому, що, можливо, і для Цукерберга це стало абсолютно новим випробуванням для його, підкреслюю, приватного бізнесу. І хто взагалі стоїть за цими налаштуваннями, судді хто, які банять нам слова «русня вонюче»? У нього прекрасні слова. Все це баниться, і в багатьох випадках, як я вам кажу, вже беззворотньо. Я спробувала в цьому розібратися, мені порадили дуже кваліфікованого спеціаліста, людина, яка розбирається в цій темі більш, ніж ми з вами, ніж будь-хто в нашій країні. І отже, з ним я вийшла на зв'язок, і він погодився дати мені абсолютно детальну інформацію про те, як себе захистити зараз свій аккаунт, як не здаватися і що робити, за що ти можеш бути забанений, де міфи, а де правда з точки зору цієї цензури в соцмережах. І взагалі, як нам не втратити нашу важливу зброю, інформаційну зброю, маючи аккаунти, які ми будували десяток років, для того, щоб на сьогоднішній день вона теж працювала проти цієї клятої російської пропаганди. Тому що коли банять аккаунти, от власне в мене є відчуття, що ця сука пропаганда